Нас називають вуличною партією. Можливо, так і є. Ми хочемо зробити Полтаву кайфовою. Для цього ми готові працювати в будь-яких умовах. Ігор. Він з дитинства займається спортом. Разом з ним пройшли Майдан, фронт, служили в одній гаубічній батареї. Зараз він керує управлінням молоді і спорту. Він професіонал своєї справи. Надя, це жінка в політиці. Має освіту землевпорядника, спеціаліст з місцевого самоврядування, закінчила школу депутата, опікується мікрорайоном Огнівка, реалізувала багато проєктів і хоче примножити їх в майбутньому. Георгій – це обличчя нашої молоді, керівник Полтавського Соколу, учасник бойових дій на Сході, ініціатор програми національно-патріотичного виховання. Цим він живе. Юрій – він поєднує в собі досвід та відкритість, має господарську жилку. Він єдиний кандидат від національно-патріотичних сил. Альтернативи йому немає. Дмитро – це блогер Діма Полтава, має природню нетерпимість до корупції, завдяки чому за рік зробив прибутковим комунальне підприємство. Артем – це інновації, нові технології, програми, гаджети. Це те, чого потребує міська рада зараз. Діджиталізація – його друге ім'я. Тарас – це різностороння людина. Боєць як на фронті, так і в громадському житті міста. Тарас – це душа нашої команди. До речі, під час зйомок ніхто не постраждав.